Колеги, виникло таке нагальне питання на сьогоднішній день. Ми з вами, як кажуть, вже, можна сказати, на 100% нашого ОТГ, на наші всі села, на наше селище, як кажуть, в тому числі, на сьогоднішній день останні, які доставляють вже сміттєві баки по вулицях в селищі. А тепер виникла необхідність ще потреби в одному автомобілі, щоб функціонував, забезпечити безперебійне і якої не було біля цих баків, тепер не з'явилися так само стихійних звалищ, щоб вони вчасно вивозилися і надавалася послуга населенню в цілому. То є потреба закупити ще один автомобіль. Автомобілі потрібно закупити, і як ми бачимо це, що максимальний автомобіль купити, щоб було, як кажуть, вигодно це, що пішла машина, зараз забрала 22 куби, і ми тут виграємо на паливі, що заправили автомобіль. А не купили ці теж автомобілі. Нам малих автомобілів на сьогоднішній день вистачає по селищі збирати. У нас є ще старих 2-53, і це і китаєць внутрішніх по цих вуличках. А по селах у нас, ми бачимо з практики, що якось на базі МАНа, що автомобіль непогано справляється і закриває питання. І є економія в паливі. На сьогоднішній день всі знають, що паливо – це одне із таких іменно, що питань, що на нього саме більше лягає витрат. То я прошу підтримати і придбання автомобіля. Да. До 60% заключено договори. Ще є над чим робити? Є, так ще є. З людьми робота регулярно проводиться. Я кажу, ми залучаємо, як кажуть, всі і працівники, і інспектора, і юристи, всі ходять по селах. Я кажу, і ми діловоди, старості, всі питання працюють командою над цими питаннями. Я думаю, що на протязі цього року це питання буде вирішено. Віктор Іванович, можна питання? Да. Моя точка зору, що ніхто не підняв позиції крута і крайня. Ми постійно цим пряником виставляємо ці баки, виставляємо, купуємо автомобілі, тратимо на це гроші абсолютно з вас. Де наш, коли ми приймемо на сесії, юридично розглянемо питання про те, що про штрафування, реальне штрафування, за правильно. Ви говорите, а так питання, якщо ми виставили баки, забезпечили транспорт, ми все, а так вже альтернатива була, як кажуть, є, а далі вже треба контроль здійснювати, наводити порядок, вже треба приймати штрафи, треба вже, у нас є питання, наприклад, ми із Дмитром Івановичем, так, ми потрахувалися, ну не було альтернативи. Зараз людину штрафувати, знаєш, визивати поліцію туди, притягувати до відповідальності, як кажуть, держадміністративної, розумієш? Але ми альтернативи не забезпечили. Не було на тільки частина сім без сміттєвих баків, як кажуть. Я вважаю, що це нагальне питання. Про те, що... 100%. Я зрозумію. Підняти питання про встановлення, як... Драконівський штраф, не просто штраф, а драконівський штраф за порушення природоохоронного законодавства. Павло Ігорович, штрафи на верх нашої громади. Я думаю, що ми доручимо вашій юридичній службі, Віктор Іванович, щоб вони пропрацювали це питання і на слідущу сесію ми його включили в наш порядок денний. І це буде правильно, вони будуть розуміти, що або бак, або штраф. Да, Володимирович, скажіть. Вони будуть розробляти по благоустрою, чи це буде передбачено порушення прав благоустрою. Є загальні підстави, є підстави, які правила благоустрою на території громади. То це треба працювати. Ми маємо писати протоколи, ми їх писали. За те, що висипаний щебінь, там ось йде центральна дорога, щебінь, чи соломи понакладають, чи будь-що. Це є порушення прав благоустрою. Але щоб воно було конкретно, прописати по всьому, подивитися, які ще громади поробили, що там заборонено, там заборонено. Получається, у нас йде центральна вулиця, будь-яке село відвідь, там солому наклали, там шум виклини, там щепик, там висобли. Виняти треба правила благоустрою. Ні, тут у нас є прийняті. Правила є. У нас є загально прийняті. Ну, правила є.
представникам ЖКП можуть дати конструкція службу, і там штраф мінімальний, по-моєму, 1300, якщо не помиляти. Прийнято. Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, Петро Іванович.